Побачити Карпати зсередини, мабуть, можна лише тут. Гірські породи та мінерали, які здебільшого приховані від людського ока, глибоко в надрах землі, є можливість навіть потримати у руках. Ось такий зразок цієї доволі незвичної колекції ми звикли називати камінням. Науково ж його назва – аргіліт. Саме з аргіліту наші Карпатські гори складаються на 80%. Таку собі навчально-пізнавальну стежку створили лісівники. Учні шкіл тут часті гості. Діти залюбки приходять на екскурсії та з неабияким захопленням слухають розповіді про унікальні гірські породи. Це в нас зразок мармуру, це із родовища Рахівського району. Він голубий, сіро-голубий колір. Вже в Кузькому, в Рокосові, у кар'єрі, там розовий мармур. А от мінерали чудернацьких форм дивують не менше морських коралів. От подивіться, що красиво. Ви подивіться, скільки тут живих, це все з живого створено. Це були комашки, вони зробили куколки, ну як обично метелики, укуклюються. Ці куколки закам'яніли. От і пройшло, може, років 500, там, чи 1000, і став вапнякова друза така. Їх називають такі скупчення друзами. А ще тут є насправді унікальний камінь, з якого люди навчилися добувати вогонь. Це фактично камінь, який дав першу іскру людству. З нього люди добували перший вогонь. Не Прометей приніс нам вогонь. Окремі зразки – справжні витвори мистецтва, які створила сама природа. Пластинчатий барит. Так називаємо барітова троянда. Ви подивіться, що природа зробила. Квіти, троянди. От. Це у нас у Солотвині, в штольнях старих, старі штольні там є. Це там років 300-500 капала вода, вміст бариту в ній був, мінерал. І так каплями води вимилися такі квіти. Кожний зразок по-своєму унікальний і може багато про що розповісти геологам та лісівникам. Від того, що яка підсилаюча порода, від того залежить товщина, природня товщина шару плодородного. От, від того коренева система йде вглуб, вона йде до материнської породи. Адже дуб в глибину може досягати десятка метрів коріння, а верхній шар складає у нас 50 сантиметрів. Плодородний слой. Який вік цих зразків гірських порід та мінералів точно не вирахують навіть фахівці. Та рахунок тут іде не на сотні чи тисячі, а на мільйони років. Наприклад, із андезит беремо, гранодіорит – це плотні породи. Вони поступово одна в другу переходять. Через років, ще 1 мільйон років з андезиту стане базальт. Лісівники сподіваються, ця колекція ще буде поповнюватись, адже переконані, земні надра ховають в собі ще чимало таємниць.